17 січня Собор святих 70 апостолів. Крім 12 апостолів, Спаситель вибрав на третій рік свого публічного життя ще 70 учнів, щоб вони голосили всюди його науку. Прекрасно описує цей 10 главі свого Євангелія святий Євангелист Лука. Після цього Господь призначив 72 інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди би сам прийти. Він до них промовив: жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа, жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовками. Лука 10:1-3. І дав їм Господь велику владу і силу, і сказав: хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Лука 10:16. Повернулись 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імені. Лука 10:17. А Спаситель між іншими сказав їм: не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Лука 10:20. Пам'ять 70 учнів Христових, яких також називає апостолами, свята церква шановує окремо, про що згодом прочитаємо в цій книзі. Слід зауважити, що в часі свого проповідництва Спаситель мав ще більше учнів, бо за словами апостола Павла, Ісус Христос по воскресінні з'явився Кифі, потім 12-м, опісля з'явився він більш як 500 братів разом. 1 Коринтян 15:5-6. У той самий день преподобного отця Теоктиста. Святий Теоктист жив близько 403 році. За часів імператора Теодосія Молодшого царствував 408 році по 450. Родом святий був з Араполя у Вірменії. Він посвятився в нашому життю монастирі в Кукумі Сикелійській, де був ігуменем. Помер у глибокій святості на 84 році життя. Ім'я Теоктист означає «Богом створений». Преподобний отче Теоктисте, моли Бога за нас грішних.